Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, дорогі в Христі брати і сестри! Нашу програму розпочинають новини із життя церкви. Предстоятель Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав, увійшов у топ-10 людей 2013 року за версією журналу «Inside the Vatican» як сміливий свідок істини і добра. З цієї нагоди журнал опублікував біографічну статтю про главу Української греко-католицької церкви. Завдяки своїй енергії і запалу в захисті церкви в Україні, особливо в цей важкий рік для цієї країни, ми вшанували його як одного із найвизначніших людей 2013 року, йдеться у статті. Автор статті зазначає, що блаженніший Святослав вважається об'єднавчою силою для греко-католиків в Україні і в усьому світі, оскільки він жив за кордоном і знає життя українців у діаспорі. Також у цій біографічній статті підкреслюють, що предстоятель ГКЦ виступає промотором екуменічного діалогу з православною церквою і прагне діалогу з нинішнім урядом України. Він є лідером церкви, що піднімає свій голос на захист свободи, особливо у світлі останніх подій у Києві, пишуть у статті, повідомляє Департамент інформації Української греко-католицької церкви. Папа Франциск прийняв 3 квітня 2014 року у Ватикані королеву Великобританії Єлисавету ІІ, яку супроводжував чоловік принц Філіп, герцог Единбурзький. Вони прибули до Риму з кількаденним візитом. Візит королівської пари у Ватикані тривав приблизно півгодини. Після 20-хвилинної приватної розмови із Вселенським архієреєм відбувся обмін подарунками. Королева Єлисавета подарувала папі великий кошик з різними продуктами, які походять з королівських посілостей, таких як мед, джем тощо. Святіший Отець у свою чергу подарував факсиміле важливого документу з 1679 року, який зберігається у Ватикані та стосується поширення культу святого Едуарда і сповідника. Це була перша зустріч королеви Єлисавети ІІ з папою Франциском. А Ватикан вона відвідала вже вчетверте – після вступлення на престол понад 60 років тому. Вона зустрілася з папою Іваном XXIII та Іваном Павлом ІІ. З папою Венедиктом XVI зустрічалася у вересні 2010 року під час його візиту до Великобританії. Про це повідомляє Радіо Ватикан. У Патріаршому соборі Воскресіння Христового 6 квітня відбувся чин архієрейського найменування владики Михаїла Бубнія. Це один із вступних чинів архієрейської хіротонії. Під час цього чину новоіменований владика на Євангелії складав присяги на вірність Вселенському архієреєві та на вірність главі УГКЦ. Архієрейська хіротонія відбулася у Патріаршому соборі Воскресіння Христового 7 квітня 2014 року. Головним святителем був блаженніший патріарх Святослав, а співсвятителями стали владика Ігор Возняк, архієпископ і митрополит Львівський, і владика Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківський. На початку владика Михаїл тричі публічно склав визнання своєї віри. Після цього відбувся чин хіротонії, на завершення якого нововиспяченого єпископа одягли в архієрейські ризи. Тоді блаженніший Святослав вручив владиці Михаїлу архієрейський жезл і символ його влади. У реколекційно-відпочинковому центрі Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви у Львові-Брюховичах з 3 по 4 квітня відбулася 63-я сесія Синоду єпископів Української греко-католицької церкви. У синодальних засіданнях брали участь всі єпископи Києво-Галицького Верховного архієпископства нашої церкви. Головною темою цієї сесії стала питання душпастерства в умовах, які склалися в Україні останнім часом. Серед інших тем було обговорення про урочисте відновлення акту посвяти українського народу під покров Пресвятої Богородиці, про потребу врегулювання діяльності екзорцистів, про потребу створення комісії з питань охорони культурної спадщини та про приготування до загальноцерковної прощі священників до перемишлян. Глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук 7 квітня освятив найбільший дзвін Патріаршого собору Воскресіння Христового. Освячення дзвону відбулося одразу після архієрейської літургії з чином хіротонії владики Михаїла Бубнія. В освяченні дзвону взяли участь усі священнослужителі, які були присутні на хіротонії владики Михаїла. Ми отримали пам'ятку, яка залишиться тут навіки, і цей дзвін будитиме всіх на лівому березі нашого
Всемогутнього Дніпра, зазначив глава церкви. Як повідомив у коментарі департаментної інформації владика Йосиф Мілян, найбільший дзвін патріаршого собору носитиме назву архистратиг Михаїл. Архистратиг Михаїл важить майже 4 тонни. Його виготовили в королівській дзвонарні в Голландії за спонсорські кошти благодійників із різних країн світу. Про це повідомляє департамент інформації УГКЦ. У четверту неділю Великого посту 30 березня у Надвірні мікрорайон Руднєва провели традиційну хресну ходу по місту, яку присвятили 25-річчю виходу Української греко-католицької церкви із підпілля. Участь у велелюдному молитовному заході взяли священники Надвірнянського та частково Опнівського деканатів Української греко-католицької церкви, жителі міста та району. Розпочалась хресна дорога із вступного слова декана Надвірнянського отця Ігоря Шліхутки. Наша мати церква витримала страшне переслідування безжальної радянської системи, яка, немов зграя вовків, вбивала пастиря і розганяла отару овець, а залякавши, вимагала мовчання. Ми покликані підтвердити, що є учнями Христовими не на словах, а в боротьбі зі щоденним гріхом, брехнею, несправедливістю, сказав священник. Молитовний хресний похід вирушив з місцевого храму Покрови Пресвятої Богородиці та продовжував свій похід вулицями мікрорайону. Хрест почергово несли представники різних соціальних, професійних та вікових груп, священники, церковне братство і сестринство, працівники районної державної адміністрації, районної ради і Надвірнянської міської ради, лікарі та медичні працівники, вчителі надвірнянських шкіл і вихователі дошкільних закладів, учнівська і студентська молодь, учасники духовних спільнот матерів молитві, апостольство молитви та апостольство доброї смерті, церковні хористи та інші. У розважання хрестових страстей священики виголошували науку на прикладах актуальних проблем сьогодення. На завершення хресної дороги адміністратор церкви Покрову Пресвятої Богородиці отець Юрій Зеленчук подякував усім за участь у молитовному поході та наголосив, що для гідної зустрічі Христового Воскресіння слід приступати до святої тайни покаяння. 29 березня на парафії Преображення Господнього села Гвізд, що на Надвірнянщині, відбулася театралізована хресна дорога, організована Товариством українських студентів-католиків «Обнова». Поблагословив проведення цього дійства парох даної парафії отець Іван Гедзик. Ця хресна дорога дала змогу всім присутнім застановитися над муками нашого Божественного Спасителя. Христос, Агнець Божий, вмирає, щоб дати життя всьому людству і визволити його з неволі. Волі гріха. Він взяв на себе наші немочі, ніс наші гріхи і розіп'яв їх на хресті, щоб показати всім нам усю повноту Божої любові. Після хресної дороги парох отець Іван Гедзик виголосив повчальну проповідь. Він подякував усім учасникам молодіжної організації «Обнова» за організування і проведення цієї хресної дороги, в часі якої всі присутні мали змогу спогадувати і розважати добровільні терпіння Господа Ісуса, нашого Спасителя і правдивого Бога, який подає усім вічне життя і велику милість. 6 квітня відбулася єпархіальна хресна дорога у місті Коломия, яку очолив правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії владика Василій Івасюк. Духовенство і віряни прибули з різних парохій усієї єпархії. Розпочалася хресна хода від Катедрального собору Преображення Христового. Дерев'яний хрест терновим вінцем несли спочатку священнослужителі, представники влади, громадських та молодіжних організацій, опісля лікарі, медики, педагоги, підприємці, журналісти, а також семінаристи, студенти і активісти Майдану. На 14 станціях читали духовні роздуми над страстями Христовими. Хресну ходу супроводжували близько 150 священників. Присутні молилися за мир, чесну і справедливу владу, за дітей і молодь, за хворих, за українське військо і християнські родини тощо. Єпископ подякував вірним за чисельну присутність та всім, хто спричинився до організації спільної молитви. 7 квітня у місті Надвірно в Прокатедральному соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці відбувся храмовий праздник.
цієї нагоди було відслужено святкову божественну літургію, яку очолив декан надвірнянський отець Ігор Шліхутка у співслужінні настоятеля собору отця Андрія Бакоти та інших священнослужителів, які були запрошені на храмове свято. Свято відзначається 7 квітня, належить до великих 12 християнських свят. За церковними переказами, цього дня архангел Гавриїл з'являється Діві Марії у місто Назарет, щоб сповістити їй благу звістку – народження Сина Ісуса Христа. Бог цього дня благословляє все живе, у тому числі і землю. Після такого благословення все починає рости, зацвітають перші весняні квіти. Відведення до благовіщення не можна працювати на землі, оскільки вона має відпочити і підготуватися до щорічних господарських робіт. А от у день благовіщення можна починати поратися по хазяйству біля землі. За народними прикметами, якщо цього дня ясна і тиха погода, до сходу сонця перед благовіщенням віщує гарний урожай і збіжжя. Священнослужитель виголосив прекрасну проповідь, в якій детально пояснив значення праздника Благовіщення для нашого християнського життя, а також звернув увагу на чесноти Пречистої Діви Марії, які кожному із нас треба розвивати у своєму повсякденному житті. Після божественної літургії настоятель собору отець Андрій Бакота щиро подякував усім священнослужителям, які відгукнулися на запрошення та розділили радість храмового свята. Завершилося святкування благословенням через святе Миру вання та посвяченням води. Час Великого посту поступово підходить до свого завершення. Ми всі просимо Господа Бога, щоб Він дозволив всім нам щасливо дочекатися світлого праздника Христового Воскресіння. Про важливість молитви, посту, добрих вчинків, святих тайн ми спілкувалися з отцем Йосафатом Фітелем, ігуменем монастиря отців Василіян. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отче Йосафате, отже, хотілося б так коротко від вас почути про те, про саме про цей ваш чин отців Василіян тут на Майзлях, в місті Івано-Франківську, коли саме він виник, чим ви займаєтеся, яка ваша праця, що ви проводите? От коротко та кілька слів про ваш чин, якщо можна. В Івано-Франківську усі Василіяни прийшли за благословенням і бажанням блаженного владики Григорія Хомишина. 1935 року був посвячений цей наш храм, відтак і монастир. І з приходом отців Василіян до міста Станіславова ще тоді розпочалася така душпасицька праця з вірними. Завжди монастир був таким осередком молитви, культури і можливості, коли не тільки місцеві, але і приїжджі люди мали можливість особисто поспілкуватися з іеромонахами. Наш чин у своїй історії є багатий на високу духовну культуру і є прикладом для такого місійного діяння. І за прикладом нашого отця Василія Великого ми маємо можливість сьогодні і надалі втілювати душпастицьке служіння і розуміння молитви, пояснення Божого Слова, дальше така харитативна діяльність в служінні для церкви, для народу. І те, що тут на парафії на сьогоднішній день ми маємо 18 парафіальних спільнот, ведеться належно духовна праця, свідчить про продовження отої, того задуму отця нашого Василія Великого, щоб іти і навчати всі народи, служачи жертвенно, посвятно для Бога, для церкви, для народу. Як я вже сказав, наближаємося до того великого і світлого праздника Христового Воскресіння. Залишилося всім нам пережити страсний тиждень. От як найкраще для кожного християнина провести цей страсний тиждень? Що ми, як християни, маємо робити, ще окрім того, щоб тільки обмежити себе у їжі, напоях, поганих вчинках? Як достойно завершити цей час Великого посту? Що би ви порадили? Увесь подвиг Великого посту, 40-денний, мав на меті одне, щоб людина відкрилася для Господа Бога, щоб вона його полюбила,
Адже Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Велика таємниця Божої любові, коли Бог приймає людську природу. І Бог іде на зустріч людині, і Він повністю для цієї людини посвячується, бере на свої рамена хрест і страждання людини. І своєю любов'ю Господь спасає. Бог запрошує людину прийти до неї. Є для людини відкривається у особі Господа нашого Ісуса Христа можливість відповісти любов'ю на любов, що була втрачена із хвилини первородного гріха. І тепер, коли ми бачимо хрест, коли бачимо страждання Спасителя, людина бачить, як близько Ісус, Бог є людини. І неможливо, коли дивлячись на терпіння і страждання Ісуса Христа задля нашого спасіння, не відповісти любов'ю на любов. Бо в тих терпіннях, щоденних випробуваннях людина перебуває, вона шукає визволителя, спасителя. Тому Господь стається для нас єдиним спасителем, і в ньому ми знаходимо те, чого прагнемо. Тому найкраще це є відповісти любов'ю на любов, не тільки сказати: «Боже, я вірю в Тебе», але наші діла мають бути конкретними і живими. Це знищити гріх, це приступити до джерела освячення, прощення, відновлення, оздоровлення людини, що ним є свята тайна покаяння, сповіді. Це признатись, це довіритись Христові, признатись у своїх гріхах і дозволити, щоб Він у своєму милосерді очистив нас. І коли людина торкнеться Божого милосердя, знищить гріх, що є початком усякого зла, вона тоді воскресне. Воскресне у своїх думках, у своїх бажаннях, у своїх ідеях. Вона стане носієм радості, світла, миру, спокою. І піст, власне, через молитву, піст та милосердя підводив нас до зустрічі з Богом, особистої зустрічі з Богом, а відтак до зустрічі з іншою людиною, що поруч нас. Щоб та людина, яка з Богом поєдналася, сталася носієм радості, миру і спокою. Однією із важливих складових посту є молитва. Якою вона повинна бути? Чи достатньо є промовити певний завчений текст, як вважає собі багато більшість людей? Який важливий є аспект молитви? І взагалі, як потрібно молитися і що робити тим людям, тим священникам, які досить часто розсіюються при молитві? Молитва – це є особливе спілкування між Богом, який є особою, і людиною, яка є особою. І коли людина входить в особливе спілкування з Богом, вона стає перед ним як перед Творцем своїм, перед Спасителем, перед Богом, який покликав її у земне життя і який прагне її продовжити творіння. І Бог запрошує до такого діалогу, до постійної пам'яті про нього, адже він про нас постійно пам'ятає. І коли людина відповідає Богові так, звертаючись до нього, як навчив нас сам Господь Ісус Христос: «Отче наш, батько, татусю наш, що єси на небі», так щиро і відкрито вона, для неї ця молитва стається молитвою не часу, бо тут не йдеться про час, але стається таким піднесенням людини з землі до неба. І перебування в такому спілкуванні з Богом, навіть серед великих терпінь і страждань, коли доводиться людині молитися в таких хвилинах, навіть хвилинах радості, якщо є, це є щось найособливе. Тому людина вчиться молитися. І коли вона приступає до такого спілкування з Богом, нехай кожен з нас приступить як дитина
що йде до Батька. І з таким усвідомленням, що Бог знає все про мене і чекає мене, хоче мене обдарувати, але залишив мені унікальну можливість, свобідну можливість відповісти. Молитва – це час такої особливої близькості людини до Бога. Так. Тільки так. Отче Йосафате, ви є духівником молодіжного товариства «Обнова». Товариство «Обнова» відоме в наших містах і селах, в основному тими театралізованими хресними дорогами, які вони проводять. Багатьом людям ці хресні дороги дуже подобаються, примножують віру в Бога і любов до Христа. Але потрібно сказати про те, що є дуже багато людей, особливо сектантів різних, які критикують ці хресні дороги і кажуть, чи взагалі ми маємо право театралізовувати Христові страждання і смерть. От що би ви відповіли тим людям, тим критиканам, які так вважають і критикують товариство «Обнова»? Молодь, вона завжди була тою, яка найщиріше відчувала в своїй душі оту близькість Бога. Всі часи молодь у своїй простоті, відкритості, ідейності, посвятності та щирості, християнська молодь, намагалася донести старшому поколінню щось дуже важливе, правдиве, істинне. І тому «Обнова», яка в своїй суті має в своїй харизмі, прагне все обновити у Христі, своїм таким молитовним виступом про страждання Господа нашого Ісуса Христа, які мали своє місце, але також людина не перестає грішити по сьогоднішній день, і вона і надалі завдає оцього страждання Церкві Христовій. Так? Вона намагається донести дуже важливу істину, що не агресією, не силою, не критиканством, ні будь-чим іншим можна змінити світ навколо нас, але любов'ю. Господи, Боже мій, прости їм, бо не знаю, що роблять. І приклад цієї любові вони показують в особі Христа, який до нас прийшов. Але той Христос живе у їхніх серцях. Він глибоко торкнувся тих молодих людей, юнаків та дівчат, глибоко їхнього серця. І вони не можуть мовчати. Вони передають цей зміст любові у хресному такому шляху, де вказують на шлях кожної людини. Це не є противне Божому об'явленню, ані Святому Письму, театралізована хресна дорога, тому що це є продовження молитви. І молитви живої, яку вони щиро і посвятно втілюють це. А знаючи їх, бо їхнім духівником є, дуже приємно, що вони такі відважні. І незважаючи на те, що мало часу сьогодні молода людина має для Бога, а вони його знаходять і хочуть донести своїм ровесникам про дуже важливу правду, що молодість, яка є проведена з Христом в любові, має своє продовження. Вона не є втрачена. Ні, вона має своє майбутнє. От хотілося б трохи більше, можливо, щоб ви розповіли про товариство «Обнова», чим вони ще займаються, яку місію вони виконують, от що, скільки разів на тиждень вони збираються, як вони взагалі проводять час, оцей, коли вони є разом з Христом, спільно на молитві. Так, вони впродовж тижня, раз в тиждень вони приходять. І мають до трьох годин зустріч. В першій частині вони завжди мають можливість особисто
так запізнатися з Христом через слухання Божого Слова і глибоке його пережиття. Ну, під моїм духовним проводом є можливість десь глибоко пережити Христа і в такому круглому, такому доброму ті можливості, такому спілкуванні, вони дають різноманітні запитання по тих знаках часу. Зокрема, останньо, коли ми пережили те, що в Україні глибоко торкнулося нас. І вони мають можливість знайти відповідь на основі Божого Слова та навчань Христової Церкви. Така спільнота людей, які зростають у вірі, позитивно впливає на тих, хто, наприклад, в перший раз прийшов, чи другий, третій. І тому вони своїм такою радістю і таким миром і бажанням слухати Христа, коли чують інших. Це перше. Друге, те, що вони мають програму складену на рік часу. І в тій програмі вони мають і велопрощі, де намагаються закликати молодь до здорового способу життя, а також більш об'єднатися в усі жертви, посвяти, ідейності, такого щирого служіння. Намагаються донести, що не егоїзм, чи моя хата з краю нічого не знаю, є критерієм якогось щось такого доброго і щасливого майбутнього, але саме посвятність, відданість, жертвеність заради Христа, який прийшов, щоб дати нам приклад цієї любові. Ось вони в піші прощі їдуть в різні відпустові місця. Вертепи так само. Вертепи також акції мають до Святого Миколая, продовж намагаються донести таке милосердя. Ну і впродовж року вони діють на місцях, відвідують і в університет, ідуть і інші навчальні заклади на рівні області, спілкуються з молодіжними організаціями, намагаються донести свідомості своїх ровесників та різних організацій християнську позицію, донести розуміння Бога, церкви та любові до свого народу. І їхнє гасло – все обновити в Христі. Тобто на основі навчань Господа нашого Ісуса Христа та навчань нашої Святої Церкви. Отче Йосафате, як на ваш погляд ми маємо дивитися на ситуацію, що зараз складається в нашій державі? Адже ми знаємо, що півострів Крим є окупований військами іноземної держави. Наших греко-католицьких священників звідти є забрано. Ситуація досить непроста, особливо у східних регіонах нашої батьківщини. Що ми, як християни, маємо робити в цій ситуації? Устами наших ієрархів, наших владик, сьогодні ми знаємо конкретний напрям руху, як нам діяти, що нам робити. І заклик до молитви, що є першочерговим. Ми були свідками того, як молитва перемогла ту агресію та злість, яка була в сторону тих мирних людей на Майдані. І ми бачимо ту першу сотню небесну, яка віддала своє життя, але і також інші, про кого ми ще не знаємо. І ми бачимо, що дійсно Господь є з нами. Страх, який десь ворог намагається внести в свідомість людини, в суспільне життя людини, не від Бога походить. Бо будь-яка агресія та насильство в сторону невинно мирних людей – це не є Божа справа. Але Христос своїм миром переміг агресію та зло. Він закликав нас у Ливному саді, промовляючи до апостола Петра: «Петре, сховай свій меч, бо хто за меч береться, від меча загине». Рано чи пізно ми побачимо перемогу тих, які йшли дорогою правди, миру і спокою. Наш народ є працьовитий і боголюбивий. Він не йде агресією чи силою, але він намагається донести християнську позицію правди і життя. Наступне. Це не означає, що ми маємо відповідно йти легко в неволю. Але маємо намагатися обернутися обличчям до Бога,
Бо, власне, тоді приходить оте розуміння спільного бажання усього народу. І той народ стає єдиним та сильним. І коли народ є єдиний та сильний, він є розумний у своїй позиції. Такого народу боїться противник. І тоді голос народу стає голосом Бога. Божим, так. І сьогодні, коли ми глибоко переживаємо ці позиції, церква закликає нас до молитви, а водночас до спільного єднання, до просвідчення, до розуму, то найлегше піти під кулі. А що далі? А далі треба будувати. Тому ми бачимо сьогодні другий знак сили цієї молитви нашого народу, який молиться спільно. Це є те, що народ розуміє, де є правда, а де є неправда. Що народ починає дивитись один на одного любовно, що готовий сьогодні навіть віддати життя один за одного, те, що ми бачимо у тих героїв Небесної Сотні. І це є дуже похвально. Кримські татари пропонують православним священникам, які є там у Криму, проводити богослужіння у себе в мечетях. Це дуже безпрецедентний випадок, таке майже ніколи не траплялося в історії. Чи не є це ознакою високої жертвенності культури кримських татар? Що ви можете сказати з цього приводу? Чи не варто нам повчитися такої любові до Бога, до ближнього, навіть від тих же самих татар? Справді, це для нас, як ви наголосили, отче, є певним таким приємним знаком. Адже ж справжній християнин не той, що прийняв де-факто тайну святого хрещення і війшов у спільноту християн, але той, який живе вірою на щодень, той, який носієм поваги, пошани, любові, і християнин є носієм правди, світла. Хто не несе вище названих цінностей, важко сказати, наскільки він може бути християнином. Може так, на папері так, але в житті. Тому Господь все бачить. До Бога ми повернемося рано чи пізно, станемо на суд Господній. І тепер, що важливо, маємо побачити одні в одних людей, які мають право на життя, право на гідність бути людиною, на рівноправ'я, на свободу, на гармонійність. І тому сьогодні наш народ стоїть на такій позиції, і Україна несе такі високі цінності. Можливо, у вас є якісь побажання для наших телеглядачів з нагоди Страсного тижня, з нагоди праздника Воскресіння Христового для наших телеглядачів? Кілька слів. Дорогі телеглядачі, справді, дуже швидко минає час Великого посту. Це час Голгофи для нашої України. І разом із Ісусом, який взяв на свої рамена хрест, ми також взяли хрест. Хрест один одного. Христос Господь своєю смертю переміг гріх, ненависть, злобу, неправду. Здавалося, що з Його похороном немає правди. Але Він, Бог, воскресіння і життя, Він воскрес, смертю смерть подолав і навіть тим, що в гробах життя дарував. Сьогодні ми, християни, є носіями Христового воскресіння у своїй душі. Я щиросердечно вас вітаю із нашим прекрасним праздником Христового воскресіння. Нехай Він, Господь наш, що своєю смертю переміг смерть, гріх і зло, наповнить ваші серця великою любов'ю, вірою, надією. Нехай то серце ваше буде відкрите для домашніх, для тих, хто навколо вас, там, де ви працюєте чи навчаєтесь. Нехай глибокий мир духовний опанує наші серця і зникне страх, бо з нами є Господь. Він воскресіння і життя. Нехай ця правда несеться сьогодні в серці кожного з нас, в нашому Прикарпатті та в цілій Україні. Христос воскрес!
Дякуємо вам, отче Йосафате, за ваші вечірні відповіді, розумні відповіді, багато мудрих і дійсно корисних слів було вами сказано. Дай Боже, щоб ці слова, які вами сьогодні були засіяні, проросли на ниві наших сердець. Хай Господь Бог так само благословляє вас, допомагає вам у вашій душпастерській праці, Божого благословення вам, вашому чину. І всього вам найкращого. Хай Господь Бог допомагає вам. Дякую. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Тому стараємося достойно, з чистою душею і чистим серцем завершити цей час Великого посту, щоб гідно зустріти праздник Христового Воскресіння. Слава Ісусу Христу!